Повномасштабне вторгнення Росії в Україну відкрило очі на проблему реабілітації, передусім військових. Щоденно все більше захисників потребують допомоги не лише медичної, а й психологічної. Найчастіше, говорять фахівці, зустрічаються такі проблеми. Проблема відчуженість від соціуму, не хочуть не спілкуватися, не перебувати в соціумі, не хочуть, не бачать майбутнього. Щоденно збільшується кількість пацієнтів у лікувальних та реабілітаційних закладах з ампутаціями. З метою отримання нових знань та навичок благодійний фонд BGV спільно з Естонським центром міжнародного розвитку організували стажування для українських спеціалістів в Талліні. Місто Таллін. На курси підвищення кваліфікації по мультидисциплінарному веденню і відновленню лікування пацієнтів з ампутаціями. Для нас на базі медичного центру було впроваджено навчання. Одну неділю ми навчалися, іншу ми дивилися, як працюють в медичних закладах медпрацівники. Це перші лікарі з Житомирщини, які отримали можливість обмінятися досвідом із своїми закордонними колегами. Наша група загальна була 20 чоловік з України. Це була друга поїздка, друга партія працівників з України в Естонію. 10 чоловік з Житомира, 5 чоловік з Дніпра, 5 чоловік з Чернівецької області. Участь у стажуванні взяли медичні працівники Житомирського обласного медичного центру вертебрології та реабілітації і обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Передусім, увага була зосереджена на процесі реабілітації пацієнтів з ампутаціями нижніх кінцівок. На даний момент це дуже актуальне питання, да, тому що йде війна з нашим агресором, і дуже багато наших захисників потребують медичної допомоги, лікування після поранення. І в тому числі дуже актуальним є і реабілітація цих пацієнтів для того, щоб ми максимально їх могли повернути або до військової служби, або до іншої роботи. І це потрібно для того, щоб ці люди були максимально інтегровані в суспільство. Під час навчання українські лікарі ознайомилися з принципами командної роботи і з методами та процедурами, що використовуються в сучасній реабілітації. Дізнатися досвід європейської країни в цьому для наших фахівців, кажуть самі лікарі, було дуже важливо. Є певні новітні підходи до лікування, там контрактур, рубців, робота із культями. Ми побачили, які обладнання, з яким можна працювати, в яких умовах працюють. Були певні аспекти, де ми чогось навчилися. Особливо все-таки це робота із пацієнтами, які втратили нижні кінцівки. Однак відмітили лікарі і багато спільного, а подекуди навіть кращого. Ми побачили їх рівень, як вони працюють, в якому режимі вони працюють, який в них підхід побачили. Багато цікавого віднайшли для себе. Враження від побаченого, кажуть наші спеціалісти, досі їх охоплюють і вже застосовують на практиці отримані знання. А також домовилися із закордонними колегами, що підтримуватимуть зв'язок. І надалі. Загалом естонські партнери планують простажувати 40 українських фахівців у реабілітації у 2023 році.